Відносини між Україною та Словаччиною нині найбільш близькі до поняття стратегічного партнерства. Обидві країни мають великий потенціал для розвитку двосторонньої торгівлі, кажуть експерти. До прикладу, зростання товарообігу між двома державами у першому півріччі цього року сягнуло 36%. Словацькому бізнесу також цікава співпраця з Україною в галузі енергетики. Зокрема, я знаю про плани декількох великих корпорацій вийти на спільні ринки. А також цікава співпраця у газовій індустрії. А саме в питаннях зберігання та транзиту газу з України через Словаччину до Європейського Союзу. Відносини України з Польщею стали дещо складнішими в останні кілька років. Спостерігається відродження старої історичної дискусії. А ще гостро стоїть питання трудових мігрантів. Нині у сусідів працюють понад 1,5 мільйона українців. Трошки зору польської економіки, якраз ця присутність трудових мігрантів, вона корисна, так? А тут, в принципі, кожен українець собі сам вибирає. Так само, як кожен Поляк, чи хоче жити у Польщі, чи у Великій Британії, чи в США, чи де інде. Тобто це радше, я би сказав, внутрішньоукраїнська проблема, що так багато людей молодих, зокрема, хоче виїхати з країни. Угорщина, в свою чергу, різко критикувала заходи, вжиті Києвом у своїй мовній політиці, зокрема, щодо угорської меншини в країні. Але, кажуть, навіть попри це, економічні відносини між країнами не постраждали та мають гарні перспективи. Україна все ще є найбільшим експортером електроенергії до Угорщини. Ми підтримуємо і надалі будемо підтримувати її в питаннях постачання і транспортування газу, а також територіальної цілісності та її інтеграції до ЄС. І ця підтримка є і буде в тому числі фінансовою. Тож регіональна безпека, енергетика, транскордонне співробітництво та захист нацменшин – це ті напрями, куди варто спрямовувати зусилля України у розвитку відносин з сусідами, кажуть експерти. Налагодження співробітництва за цими лініями дозволить регіону стати більш привабливим, і як збільшивши його транзитний потенціал, і зміцнивши безпеку всіх країн, які до цього долучені, і зрештою отримавши прибутки від розвитку торгівлі. Крім того, зміцнення демократії, посилення верховенства права, захист прав людини, поліпшення солідарності, а також сприяння толерантності можуть стати спільними цілями, здатними сприяти позитивному розвитку відносин між сусідніми країнами. Євгенія Власенко, Ольга Захарова, Перший діловий.